Сбежал заключенный. Сегодня днем 26-летний осужденный 51-й колонии, которого в феврале за хорошее поведение перевели на участок социальной реабилитации одного из одесских предприятий, самовольно покинул рабочее место. По информации пенитенциарной службы, осужденный за разбой молодой человек уже через 9 месяцев мог выйти на свободу по условно-досрочному освобождению. 19 серпня 2015 року у 13 годині під час перевірки контрагентського об'єкту «Ша», на якому засуджений І був працевлаштований різноробочим, зафіксовано факт самовільного залишення ним робочого місця. На даний час співробітниками установи разом із правоохоронними органами вживаються заходи щодо встановлення його місця знаходження та повернення засудженого до установи.